Вітаю! До вашої уваги рубрика програм «Як правильно?». Як ми називаємо скибку хліба з маслом, ковбасою, сиром чи ікрою? Бутерброд, канапка чи канапе? Ці слова прийшли до нас з інших мов. Бутерброд – з німецької, канапка – з польської, канапе – з французької. Це непогано, але ми маємо своє смачне слово «накладанець». Наприклад, корінчик хрону, яйце, шматочок хліба, масла та трохи зелені. І мовою наших предків – накладанець. Говорімо правильно, готуємо корисні смачні накладанці. Мова має значення. До нових зустрічей!